Жінки як море, вони можуть хвилювати, можуть обризгати своїми росяними краплями для оздоровлення чоловіків. Жінки – це земля квітуча, яка може заспокоїти, умиротворити любого чоловіка, який би він не був агресивний чи і мав інші якісь вади. І жінки – це рози, які люблять наші чоловіки дарувати їм на 8 березня. Але вони люблять і нюхати, і щоб ці рози були, чоловіки хочуть, щоб вони були не колючі. Але такого не може бути. Дорогі жінки, дорогі дівчата, вітаю вас з 8 березня, з таким весняним праздником. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя в сім'ї. Адже мужчини не можуть без дівчат, а дівчата без мужчин. Тому я бажаю всім натхнення, здоров'я міцного, щоб родили багато дітей для мужчин. І щоб сім'ї були благополучні, чого бажаю в першу очередь для жінок. Щоб ні в чому не нуждалися жінки. Любі жінки, хочу привітати вас з 8 березня. І перш за все подякувати вам за те, що ви у нас є. Шановні жінки, я хочу привітати вас з 8 березня. Побажати, щоб у вашому житті завжди була весна. Насамперед Бог створив Адама, і він без неї не міг ніяк. І Бог побачив, що це, як він мучиться, і створив йому пару жінку. І з тих пір ви даруєте майбутнє, ви даруєте життя, створюєте світ, бо без вас світу не було б. Залишайтеся завжди такі, як ви є, веселими, коханими, і що вас кохали. Я хочу привітати наших жінок, матерів, сестер, дочок з цим славним святом, побажати їм мужності, терпіння і великого кохання. Адже тільки кохання можна зберегти цей світ. І, як то кажуть, людина в цей час народжує, і від цього народжується світ. Я хочу привітати також наших жінок інформаційного фронту, жінок, які зараз на фронті на Донбасі. Це волонтери, це медичні працівники і навіть ті, які воюють із зброєю. Є і такі жінки, і їм велика шана. Хочу привітати в цей день всіх жінок, особливо в першу чергу привітати свою доцю маленьку. Крістіночка, папка поздравляє тебе з 8 березня. Батьків, маму, ну і всіх, скажімо, всіх жінок наших. Побажаю здоров'я, кохання, ну і самого найкращого, щоб були щасливі. Хочу поздравити всіх жінок з 8 марта, пожелати, щоб вони завжди були любими, тому що це, мабуть, найважливіше. Коли жінка любима, вона, мабуть, окрилена, щаслива і відчуває себе прекрасно. Желаю, щоб діти були здорові. Поздравляю всіх матерей, бабушок, тому що вони є ті люди, ті жінки, без яких нас би не було. Желаю мирного неба, мабуть, в світі даних подій над головою, щоб кожен день жінки вас окружали цвітами, компліментами, любов'ю, всім прекрасним, що є на цій планеті. Тому що ви є найбільш прекрасне на цій планеті. Поздравляю вас з 8 марта. Поздравляю вас всіх з 8 марта. І желаю вас всього найкращого в вашому житті. Єдине, що я хочу від цього життя, щоб кожен з нас був господарем своєї країни. Воля і доля в ваших руках. Я хотів би в цей непростий час поздоровити всіх наших жінок, берегинь і наставників підростаючого покоління з цим відповідальним праздником, святом. Тому що саме воно через жінку
Берегиню, надихає обдарованих дітей і талановиту молодь, на нові творчі звершення. Я вам чесно хочу сказати миру в душі, душевного спокою. Це на сьогоднішній день саме головне. Якщо ми будемо зараз по-іншому відноситись до цього, що, що робиться в нас зараз на Донбасі, на всі... Оце миру, миру саме головне, душевного спокою. Щоб були гарненькі, миленькі, любенькі, красивенькі, щасливенькі, хорошенькі, здоровенькі. Ну, щоб вас всіх любили. Ну, а ми з своєї сторони, як чоловіки, будемо вас тільки на ручках піднімати і на ручках носити. Хочу побажати всім жінкам, щоб вони всі були щасливі, здорові, щоб їх чоловіки носили на руках, щоб їх всі мрії збулися, щоб було голубе небо, щоб ніяких катаклізмів, щоб вони були, ну самі ми, не тільки 8 березня, я хотів би, щоб жінки очолили керівництво держави, тому що я все-таки за матріархат. Ніколи жінка не розв'яже війну, ніколи вона не зробить у своїй сім'ї злидні, жебратство. Вона завжди захищає, вона є тим, як кажуть, тією силою, яка утримує сім'ю, в тому числі і чоловіка, і дітей. Я можу сказати тільки одне – любіться і плодіться. Нам потрібні хороші діти, тому що наша країна приречена на успіх. О, і цей успіх мають робити нове покоління людей. І те покоління, яке вже народилося при українській владі, воно показало себе, причому показало дуже гарно. Я радий, що в нас виросло таке молоде покоління, яке дбає про свою країну. Я навіть не сподівався, але я щиро вдячний. І вдячний в першу чергу жінкам, які виховали нове покоління патріотів. Перш за все, хотів би нашим любим жінкам побажати добрих чоловіків, мирного неба. Ну і якщо так сталося, що коханий пішов на фронт, щоб вона його дочекалася. Жінка наша – це наш тил. Тому якщо чоловік знає, що вдома його чекає кохана, він буде все зробить для того, щоб повернутися живим і здоровим. Тому, любі жінки, кохайте своїх чоловіків, чекайте їх. Ну, а вони вже зроблять все, щоб очікування і сподівання були немарними. Любі жінки, вітаю вас всіх, всіх з 8 березня і бажаю всім щастя. В цьому одному слові все є, я думаю. Щастя – це… Ну, в ньому все – і кохання, і здоров'я, достаток – все в слові щастя. Так що, я думаю, тільки щастя. Я хочу привітати з 8 березня мам, бабусь, всіх жінок країни. Хочу побажати їм родинного тепла, любові, затишку, щоб вистачало сил на всі негаразди, які трапляються, і щоб по дорозі, яка буває тернистою, йшли з посмішкою, з радістю і з добром в серці. Я бажаю всім позбавитись тривоги. Як тільки ми це зробимо, відразу весна вступить в наші права, в наших душах. І якщо ми не будемо зламлені страхом, то все інше у нас складеться, у нас є для цього сила. Сила в правді. Я Франка слова згадала. Ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Тому з усіх святом весни. Перш за все, я хотів би побажати миру, кохання, добробуту всім нашим чарівним дівчинам, жінкам, ось, і щоб дівчина чи жінка не була на передовій там з автоматом, чи в якості там кухара, чи ще щось таке, а щоб вона була вдома, а наші патріоти, мужчини добивали перемогу.
Дорогие, любимые женщины, поздравляю вас с 8 марта. Желаю здоровья, самое главное, и семейного счастья в вашем женском понимании. Любі жінки, я бажаю вам бути весняними, красивими, як завжди. Вітаю вас з 8 березня. Хочу поздравить всіх жінок України з Міжнародним днем 8 марта. З праздником щастя, здоров'я вам, щоб все було хорошо. Я хочу привітати з днем 8 березня наших половинок, наших прекрасних жінок, українських трудівниць. Я хочу побажати їм здоров'я, наснаги, щастя і, саме головне, кохання. Щоб вони кохали і були коханими. І все найкраще, щоб над нашим українським небом завжди був мир, злагода. З днем 8 березня, дорогі наші жінки, українці. Я хочу поздравити наших прекрасніших жінок з днем 8 марта. Пожелати здоров'я, щастя, успіхів і щоб не було уніння. Жінки – це сьогоднішній день. Це та основа мужчин, які йдуть на війну і повертаються до них. Це та основа, які народжують тих же воїнів. Це та основа, які народжують спеціалістів і розумних дітей. На ній тримається весь світ, на жінці. Так що в цей день я хотів би їм побажати, щоб вони виконували свою функцію не тільки як жінки, а як тої жіночої любові, яка несе. Не тільки для своїх чоловіків, для дітей своїх, а для всієї України. На них сьогодні тримається вся Україна. Жінка – це і волонтер тобі, це і дворник, це і люба професія, де займає жінка. Але хотілося б, щоб у них було і щастя. Щастя і любов, щоб вони знали, що їх мужчини поважають і люблять. Дорогі жінки, хочу вас привітати з цим чарівним святом. Хоча це комуністична традиція, але все одно це чудове свято, приурочене вам, найгарнішим українкам і взагалі всім жінкам світу. Перш за все, хочу побажати вам, мабуть, найактуальніше миру зараз, щоб ваші чоловіки, сини, онуки, брати, друзі повертались цілими і неушкодженими з лінії фронту і, звичайно, домашнього щастя і гарного, насиченого, цікавого життя. Я побажав би всім українкам миру, тепла, злагоди, весняного настрою і взагалі, щоб в житті все було якомога веселіше, побільше позитиву, ось, щоб їх кохали і вони були кохані. Зі святом весни! Я бажаю всім дівчатам, жінкам, українкам від щирого серця. Я їм бажаю життєвих сил, справжнього жіночого щастя, добробуту в сім'ї, ну, в кого вже є, а в кого нема, щоб незабаром це сталося, щоб вони були щасливі. І я бажаю, щоб вони примножували це своє сімейне щастя дітьми, які будуть рости в нашій вільній і могутній Україні, і щоб вони росли щасливими і здоровими. Із святом весни я щиро вітаю всіх жінок і бажаю їм здоров'я, натхнення, усмішок і весняного настрою. Я вітаю всіх жінок, всіх наших берегинь, всю нашу красу, можна сказати, неземну, бо наші жінки самі кращі в світі, самі розумніші. Всіх жінок поздравляю з весною, бажаю вам радості, здоров'я, коханих, чемних і всіх успіхів в сімейному і в
роботі і відпочинку. Красоти вам! Вітаю всіх жінок з 8 березня. Це дуже давнє, столітнє таке вже свято. День жіночої солідарності, чи як він там ще називається. День, який всі жінки чекають на подарунки від чоловіків. Я хочу побажати всім щастя, здоров'я, любові, по-перше, чергу. Всіх благ. Вітаю всіх жінок з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ваша материнська любов завжди була і є непереможною і самою найкращою. Кожній українській жінці хочу побажати здоров'я, щастя жіночого, любові материнської і всього самого, що не є, прекрасного весняного настрою і чудового мирного неба над головою. Я бажаю всім жінкам України, матерям, дружинам, сестрам миру. Найперше, що нам потрібно для нашої країни, ніколи не втрачати надію ваших чоловіків, ваших батьків, ваших дітей. Знайте, що ми переможемо. І ми дуже сильно любимо вас. Я хочу побажати всім жінкам, щоб в них був мир і, щоб вони були гарні, щоб їхні чоловіки любили і не гинули там на війні, щоб наші дівчата в школі отримали гарні оцінки. Бажаю моїй сестрі щастя, щоб вона росла здорова, велика і знайшла собі гарного чоловіка. Я хочу поздравити в этот день всіх жінок з цим праздником, щоб ваша улыбка на ваших лицах завжди сіяла, щоб в этот праздник весни ви расцветали и чувствовали то, как мужчины хотят принести вам радость и сделать в этот праздник всего вам самого лучшего. И чтобы цветы и радость окружающих наполняли вас самыми прекрасными чувствами. Здоровья вам, мужества, чтобы терпели нас, таких вредных. И всего вам самого хорошего. Будьте завжди жінками, будьте красивими, посміхайтеся обов'язково, тому що жінка і жінка успішна – це дві більші різниці, як кажуть в Одесі. От, посміхайтеся, дівчата, посміхайтеся і не вішайте носа. Все нормально, все буде добре. Від щирого серця хочу привітати усіх жінок з цим найпрекраснішим святом, адже усім відомо, без вас, шановні кохані, найчарівніші жінки, наше життя просто скудне, сумне, ну і в принципі небарвисте. Саме заради вас і завдячуючи вам ми існуємо на цьому світі. Ну а ще я хочу особисто від себе привітати весь колектив телеканалу «Київ», жіночий колектив, ви найкращі, найрозумніші, найгарніші і дай Бог найщасливіші.